Вітання всім глядачам телеканалу М-Студіо. Настав час детальніше поговорити про події, які стали головними цього дня. 8 лютого на календарі. Яна Шершун працює для вас в ефірі. І вже за мить мої колеги розкажуть про таке. Сесія міської ради. Пристрасті довкола посади першого заступника міського голови. Зустріч міністрів. Оцінка ситуації у сфері міжетнічних відносин. Реконструкція парку. Благоустрій міста. Судові рішення. Доля зеленої зони. Небограчем єдиним на Закарпатті стартував тиждень угорських страв. За минулу добу бойовики 17 разів порушили перемир'я. Один військовий отримав поранення. Про це у Фейсбук повідомляє прес-центр штабу АТО. На Луганському напрямку у вечірній час епіцентром напруженості стала Світлодарська дуга. Обстрілювали наших військових і неподалік Троїцького, а також на Приазов'ї біля Широкіного. На Тячівщині зафіксовано перший летальний випадок від кору. У Закарпатській ОДЛ померла 4-річна дівчинка з Лазів. Про це сьогодні під час зустрічі членів громадської ради при РДА з керівництвом районної влади та правоохоронних органів повідомив головний лікар Тячівської районної лікарні номер 1 Федір Яринич. Два тижні тому у важкому стані дівчинку було госпіталізовано до Тячівської районної лікарні, де вона пробула добу і була транспортована спецавтомобілем у супроводі дитячих реаніматологів до Закарпатської ОДЛ. Спецтранспорту ми давали якраз цю машину, яка є у нас обладнана, вся сучасна, киснем, все подачею. Удалося у важкому стані її транспортувати туди. На сьогодні інформація, що та дитинка, да, дійсно, є підтверджено, що вона померла. Це було ускладнення кори, важка пневмонія з диханою недостатністю. Дитина без наркозно-дихального апарата не могла обходитися. Рівень захворюваності на кір у Тячівському районі не спадає. Інфекція продовжує вражати людей. Лікар наголошує, єдиний захист – це вакцинація. Тому радить якомога швидше зробити щеплення та убезпечити від хвороби себе та своїх рідних, бо наслідки можуть бути непоправними. В Ужгороді за 15 хвилин до початку сесії мітингувальники заблокували трибуну. Основна вимога протестувальників – звільнення першого заступника мера Ужгорода Іштвана Цапа. Депутати зібралися майже в повному складі, однак міський голова Богдан Андрієв засідання сесії розпочав на півгодини пізніше. Чи задовільнили депутати вимоги активістів, дізнавалася Тетяна Легеза. Під крики «Ганьба» знову лунають уже знайомі вимоги. Звільнити з посади першого заступника міського голови Андрієва Іштвана Цапа, який підозрюється у корупції, пов'язаній з виділенням землі. В іншому випадку обіцяють блокувати початок сесії. Після перемовин з учасниками протесту міський голова ставить питання на голосування. Про внесення змін до штатної структури Ужгородської міської ради щодо скорочення посади першого заступника Ужгородського міського голови. Голосуємо. На противагу попереднім засіданням сьогодні протестувальники домоглися свого. За 23 депутатів. Посаду Іштвана Цапа депутати скоротили. Натомість він отримує іншу вільну вакансію міської ради. До вироку суду ніхто не може бути обвинувачений в тих чи інших корупційних чи вчиненні злочинів. Тільки суд стане поставити в цьому питанні крапку. По процедурі, по кодексу законів про працю, ми повинні запропонувати йому іншу посаду. А так як він зараз знаходиться на лікарняному, то це ми зараз вирішимо з юристами, який далі порядок наших дій. Не отримує заробітну плату, тому що він був відсторонений від виконання посадових обов'язків. Учасники протесту розходяться, а сесія починається у звичному режимі. Першим депутати розглядають питання реорганізації Ужгородської міської поліклініки. Реформа в медичній галузі міста необхідна, але не за кулуарними домовленостями. Тому вимагаємо доповідь пана Решетаря на наступній сесії міської ради, а саме щодо концепції реформи поліклініки і медичної галузі міста в цілому. Обов'язково будемо проводити консультації не тільки з громадськістю, з фахівцями Міністерства охорони здоров'я, Департаментом охорони здоров'я Закарпатської обласної державної адміністрації. Не залишається без уваги питання доріг. Містяни звертаються з проханням відремонтувати одну з них. По вулиці Гвардійській, що ми хочемо, щоб цю дорогу відремонтували. Це вимога. Я звертався до Департаменту міського господарства. Майже одноголосно депутати виділили земельні ділянки учасникам бойових дій в Афганістані. Всього їх 80. Їх військовослужбовці можуть
зможуть отримати вже до 15 лютого. Документація для цього майже готова. Беруть витяг із детального плану управління містобудування і архітектури, подають на погодження головному архітектору, далі реєструють земельні ділянки в кадастр і подають нам на затвердження. На наступну сесію депутати Ужгородської міської ради зберуться вже 22 лютого. Закарпатські депутати 22 лютого 2018 року зберуться на сесію. Відповідне розпорядження підписав голова обласної ради Михайло Рівіс. На сесію винесено 36 питань. Серед найактуальніших – питань порядку денного – хід виконання регіональної програми з ремонту та утримання автомобільних доріг загального користування на 2015-2018 роки. Хід виконання програми поводження з твердими побутовими відходами у Закарпатській області на 2016-2020 роки. Хід програми розвитку прикордонної інфраструктури в Закарпатській області на 2018-2022 роки та інші. А далі інформація про ще одну важливу подію, яку я та мої колеги не могли залишити поза увагою у випуску інформаційної програми «Час» 8 лютого. Народні депутати від Закарпаття Валерія Лунченко, Василь Петьовка та Роберт Горват провели зустріч з виконуючим обов'язки «Укрзалізниці» Євгеном Кравцовим, під час якої обговорили ряд важливих інфраструктурних проєктів для Закарпатської області. Зокрема, йшлося і про необхідність та можливість прискорення запуску потягу сполучення Мукачево-Будапешт. Роберт Горват підняв проблему, вирішення якої опікується особисто – це залізничне сполучення Ужгород-Кошице. З виконуючим обов'язки керівника «Укрзалізниці» обговорили і вже проведену роботу, можливості використання вузької та широкої колії, перспективи запуску потягу. Враховуючи прохання жителів області, народні депутати просили розглянути і можливість внесення змін у дорожній графік руху потягів Ужгород-Київ та Рахів-Харків. Зокрема, передбачити додаткові зупинки потягів у Перечині та Квасах відповідно. Нововведення дозволять полегшити доїзд до своїх домівок мешканцям прилеглих сіл, а також забезпечать більш комфортний доступ до курортів краю туристам з усієї країни. Валерій Лунченко висловив вдячність керівництву «Укрзалізниці» за впровадження руху потягу сполученням Київ-Солотвино через місто Хуст. Це дозволило підвищити збільшення завантаженості цього маршруту до 86%. Йшлося і про капітальний ремонт Хустського залізничного вокзалу, що наразі перебуває у вкрай незадовільному стані. Виконуючи обов'язки керівника «Укрзалізниці», Євген Кравцов дав обіцянку почати ремонтні роботи там у поточному році. Зустріч народних депутатів від Закарпаття з виконуючим обов'язки керівника «Укрзалізниці» дозволить швидше вирішити питання, пов'язані із залізничним сполученням та реконструкцією інфраструктурних об'єктів. Це, в свою чергу, сприятиме розвитку туризму та полегшить логістику для жителів області. В Ужгороді відбулася зустріч заступника міністра зовнішньої економіки Угорщини та заступника міністра закордонних справ України. Делегації країн-сусідок засідали протягом 4 годин. Розмова шторкнулася міжетнічних стосунків та, власне, співпраці країн. Про результати зустрічі розкаже Мар'яна Мартин. Остаточно закрите питання навколо реалізації нового освітнього закону в Україні – одне з перших питань, що на зустрічі в Ужгороді обговорили представники Міністерства України та Угорщини. Левенте Мондьор, заступник міністра зовнішньої економіки Угорщини, висловив сподівання у вирішенні питання так, аби не зачепити інтереси нацменшин. За останній місяць закон про освіту спричинив неабияку напругу. Сьогодні нами було зроблено крок вперед, аби повернути діалог між нашими державами в те русло, в якому він має бути. І тут саме йдеться про дружню співпрацю. Будуть переговори між громадою національних меншин Угорщини та урядом країни. Нам пообіцяли, що змін в системі без узгодження обох сторін не відбудеться. Василь Боднар, заступник міністра закордонних справ України, повідомив, що вже після 14 лютого відбудеться наступний раунд переговорів щодо впровадження нового закону про освіту, власне, після якого й мають поставити крапку у питанні. І там буде викладено основні позиції угорської громади і Міністерства освіти, і цей діалог буде розвиватися в ключі врахування позицій цієї громади для того, щоб пізніше імплементувати в новий закон про середню освіту. Будемо сприяти діалогу громади з Міністерством освіти. Окрім того, каже, обговорили і низку питань, що стосуються впровадження спільних проєктів, зокрема, це і запровадження нових транспортних сполучень між країнами-сусідками та модернізації
модернізація прикордонних пунктів. Це насамперед мова йшла про розвиток прикордонної інфраструктури, про розвиток пунктів пропуску, про спорудження нових і запровадження спільного контролю на нашому кордоні. Ми домовились співпрацювати стосовно реалізації зв'язаного кредиту. Ми домовились про розвиток дорожньої інфраструктури і про те, як ми будемо співпрацювати. Є досить нові і цікаві пропозиції стосовно співпраці в сфері залізниці. Ми це, звичайно, передамо відповідним органам влади і будемо з цим спільно працювати. На завершення сторони висловили сподівання, що дискусія навколо статті 7 нового закону про освіту перейде у конструктивне русло. В останні важкі роки Угорщина, як могла, підтримувала Україну. Ми зацікавлені, аби Україна була сильною, незалежною та процвітаючою, яку ми бачимо виключно як дружню державу. Працівник управління патрульної поліції Закарпаття збирався заступити на зміну у стані алкогольного сп'яніння. Під час проведення щоденної перевірки зовнішнього вигляду в одного із патрульних виявили ознаки вживання алкоголю. Було прийнято рішення направити даного працівника в Закарпатський обласний наркологічний диспансер для медичного свідчення на предмет вживання ним алкогольних напоїв. Проведено огляд, встановлено, що патрульний дійсно вживав спиртні напої і перебував в стані алкогольного сп'яніння. Горе-поліцейський одразу був відсторонений від роботи, і керівництво управління поліції проводить за цим фактом службове розслідування, після якого буде прийнято рішення щодо доцільності перебування особи на займаній посаді. Ми проводимо процес самоочищення в рядах захисників правопорядку і нікому не дозволимо переходити законом встановлені межі. Ще раз підтверджую те, що відповідальність існує одна для всіх, ми відкриті перед громадою і не прикриваємо будь-які правопорушення з боку працівників поліції. Крім того, у наркологічному диспансері провели експрес-тест. Виявилося, що в організмі у молодика є наркотичні речовини. Протягом лютого 2018 року у горах на Закарпатті зійшло вже 5 снігових лавин – на горах Плай та Брецкул. Такі дані спостережень сніголавинних станцій. Найбільша лавина на горі Плай мала обсяг 9600 кубометрів і зійшла з висоти 1100 метрів над рівнем моря. Через значну сніголавинну небезпеку на Закарпатті оголосили штормове попередження. 8-9 лютого на високогір'ї Закарпатської області збережеться значна сніголавинна небезпека 3-го рівня. Повідомляють у Закарпатському обласному центрі з гідрометеорології. Внаслідок прориву дамби на річці Боржава в Виноградівському районі пройшло підтоплення сільськогосподарських угідь сіл Боржавське та Великі Кум'яти. Після інтенсивних опадів, що пройшли цими вихідними на річці Боржава та річці Іршавка, спостерігалося стрімке підняття рівнів води, і вона вийшла на заплаву, що призвело до підтоплення в понижених місцях сільськогосподарських угідь. Найбільше підтоплені ділянки в селах Вільхівка, Кам'янське та Заріччя. Відомо, що цими днями керівники Берегівського та Виноградівського управлінь водних господарств у присутності місцевих депутатів та сільського голови оглянули підтоплені території в Заріччі і склали відповідні акти, а також прийняли рішення про термінове відновлення пошкодженої частини дамби, що знаходиться в зоні обслуговування Виноградівського міського управління водного господарства з метою недопущення в подальшому підтоплень сільськогосподарських угідь та дворогосподарств в Іршавському районі. У Хусті продовжують працювати над оновленням тамтешньої паркової зони. Цього року роботи проведуть під Замковою горою, і вони вже стартували. Хустяни з нетерпінням чекають кінцевого результату, адже на реконструкцію виділили декілька мільйонів гривень. Проект реалізують як за рахунок місцевого бюджету, так і за грантові кошти. Вікторія Василенець розкаже більше. Наразі у Хусті стартували ремонтні роботи по реконструкції Хуського міського парку відпочинку «Друга черга». Як бачимо позаду мене, підрядники вже демонтують старі перила на мосту через річку Хустець і встановлюватимуть нові. А також опісля будуть облаштовувати територію паркової зони та алею. Цей
Парковий міст містяни називають мостом закоханих. Активні громадяни свого часу навіть пофарбували його у відповідні кольори. А закохані пари почали вішати на ньому замки, що свідчило про силу їхнього кохання. Романтичне місце над річкою зараз дещо оновлюють. Осучаснити міст зобов'язало впровадження нового проекту. Парк відпочинку ми вже розпочали роботи під замкою, горою, алею. Ми продовжуємо. Там буде побудований у нас ще четвертий невеличкий плоский оригінальний дуже фонтанчик, нові лавочки, нові світильники в бруківці, зупинка, буде реконструйовано мостик. На фото можна побачити, якою буде оновлена паркова зона під замковою горою. Парк ми хочемо робити разом з горцями за рахунок грантових проєктів. Загальна кошторисна вартість близько 3 мільйонів з хвостиком. Ми свою долю, звісно, вже заклали в бюджет цього року, і ці роботи ми вже розпочали. Тож від поліції через міст кохання можна буде проїхати до стоянки. Однак паркова алея й надалі залишиться пішохідною зоною. Старі лавиці замінять на нові, висадять нові дерева, а території ще більше освітлять і встелять тут і нове покриття. Звісно, це що подобається, тому що і молодежі буде де піти, і можна буде старшим людям піти і десь присісти. Звісно, що то буде дуже хорошо. Дуже прекрасно. Накінець-то у нас молодь буде мати куди ходити з дітками. Вулицю Замкову, яка продовжує алею і веде до вулиці Івана Франка, також відремонтують. Її планують заасфальтувати. Ми готувалися до цього року дуже серйозно. І ми в тому році повністю замінили водопровод. Це нам дає можливість підняти тиск води на вулиці Київській набережній, де ми хочемо круглодобово подати воду. Там ми поміняли повністю каналізацію, і це ми зробили зумисно у тому році, жовтень, листопад, грудень, щоб за зимній період зробилася осадка, щоб ми могли продовжати дорожні роботи. Обіцяють у міській раді взятись і за дорогу, яка веде до руїн Хуцького замку. Наразі ведуться перемовини зі словаками, тож, можливо, шлях вдасться відновити за грантові кошти. Отож, обіцяють, буде гарно. Наразі це просто питання часу. Апеляційний суд Закарпатської області поставив остаточну крапку щодо вже колишньої зеленої зони в Ужгороді, яка, на думку прокуратури, була незаконно надана в приватні руки попередньою міською владою. Так, суд першої інстанції повністю задовольнив позов прокурорів та повернув земельну ділянку в комунальну власність, з чим не погодились представники забудовника. Чи зберегла громада міста право розпоряджатись землею – дивіться далі у сюжеті. Влітку минулого року Ужгородський міськрайонний суд повернув в комунальну власність міста земельну ділянку, що в генеральному плані значиться як зелена зона. Попереднє керівництво віддало її за безцінь в приватні руки ще в 2010 році. Приватний підприємець не змирився з рішенням суду, тож подав апеляційну скаргу. Ужгородською місцевою прокуратурою в ході здійснення процесуального керівництва в кримінальному провадженні номер такий-то розпочатому 25 листопада 2015 року встановлено наявність підстав для представництва інтересів держави з метою захисту інтересів територіальної громади міста Ужгород. Доводи прокуратури зводились до незаконної передачі земельної ділянки рішенням сесії попереднього скликання не без участі добре знайомого журналістам телеканалу М-Студіо депутата, який розбив оператору відеокамеру під час відеозйомок. Зелена зона декілька разів була продана, аби в такий спосіб унеможливити її повернення громаді міста. Все ж таки відбулося з порушенням статті 116 Земельного кодексу України, частина 5. Тобто надання земельної ділянки у власність можливе, якщо вона перебувала у власності чи у користуванні, тільки після того, як таке право буде припинено. Однак матеріали справи чітко свідчать про те, що земельна ділянка попередньо, одна єдиний масив, так, перебувала у оренді приватного підприємства. На противагу цьому представники приватного підприємця, які просили суд заборонити вести відеофіксацію судового засідання журналістам, намагалися переконати, що апелянт законним шляхом придбав земельну ділянку. Сьогодні на її місці вже побудована та працює автомийка. Що ж до професійної діяльності знімальної групи, суд став на сторону журналістів з певними уточненнями. Якщо особи, учасники процесу, заперечують проти зйомки їх особисто, їх не треба знімати. Процес, суд і таке інше, ви маєте можливість знімати. Після декількох годин засідання суд врешті виніс остаточне рішення. Колегія суддів прийняла сторону апелянта та задовільнила апеляційну скаргу в повному обсязі, тим самим скасувавши рішення суду першої інстанції. Таким чином земельна ділянка залишилася в руках приватного підприємця. На Воловеччині горів лісопильний цех.
На час прибуття вогнеборців площа загорання складала близько 50 квадратних метрів. Вогонь охопив пиломатеріали, що знаходились всередині споруди. О 3:50 стихію вдалося ліквідувати повністю. Завдана матеріальна шкода встановлюється, адже вогонь знищив близько 20 кубометрів пиломатеріалів. Причину пожежі з'ясовують правоохоронні органи. Рейдова бригада Лепчанського лісництва за гарячими слідами виявила крадія лісу. Під час обходу угідь лісництва виявили лісопорушника. Ним виявився житель села Крива Хустського району. Обсяг зрубаної деревини становить близько 22 кубометрів. Сума завданих збитків, нанесених лісовому господарству, не менше 100 тисяч гривень. На місце злочину працівники лісової охорони викликали слідчо-оперативну групу Хустського відділу поліції, яка разом з лісовою охороною Лепчанського лісництва затримала лісопорушника та вилучила в нього речові докази – бензопилу марки «Штіль-361», сокиру та колун. Наразі правоохоронці встановлюють всі обставини злочину, передбаченого статтею 246 Кримінального кодексу України. Закарпатські лісівники озвучили суму штрафу, яку доведеться платити за продаж первоцвітів. Відповідальність, а з нею і чималі штрафи, ляжуть на плечі і продавців, і покупців рідкісних квітів. За продаж червонокнижних квітів та недотримання законодавства порушникам доведеться відповідати копійкою. Штраф сягає суми від 100 до 215 неоподаткованих мінімумів доходів громадян з конфіскацією об'єктів рослинного світу. У січні 2018 року майже 277 мільйонів гривень податків та зборів поповнили місцеві бюджети Закарпатської області. Приріст надходжень до відповідного періоду минулого року склав 19%, що в сумарному вигляді перевищує 44 мільйони гривень, зазначають у головному управлінні ДФС у Закарпатській області. Водночас цьогоріч січневе надходження від закарпатських платників до державного бюджету склало понад 160 мільйонів гривень, що на 30 мільйонів гривень більше за відповідний період 2017 року. Вже традиційно значна питома вага надходжень місцевого бюджету припадає на податок на доходи фізичних осіб, якого за вказаний період сплачено на понад 178 мільйонів гривень. Кабінет міністрів дав старт реформі ринку автобусних перевезень. Про це написав міністр інфраструктури Володимир Омелян на своїй сторінці у Фейсбук. За його словами, внесені зміни до постанов уряду дозволять змінити ситуацію на ринку регулярних автобусних перевезень по всій території країни вже в найближчій перспективі. Практично зміниться введення конкурсу на міжобласні автобусні маршрути за заявницьким принципом. Введення вимог щодо обов'язкової наявності на міських і приміських маршрутах автобусів пристосованих для перевезення осіб з інвалідністю в кількості 35% до кінця 2019 року. З 2020 року – 50%. Перевагу отримують перевізники, що пропонують автобуси з низькою підлогою, електробуси, автобуси з більшою категорією екологічності – Євро-3, Євро-6. Заробітчани надсилають за кордону 6% ВВП України. Таку думку у коментарі озвучив президент Всеукраїнської асоціації компаній з міжнародного працевлаштування Василь Воскобойник. До слова, він не бачить проблему у масовому виїзді українців за кордон. Експерт відмітив, що чим більше українців буде працювати за кордоном, тим більше вони відправлятимуть грошей додому. Ще один гастрономічний фестиваль стартував на Закарпатті. Тиждень угорських страв розпочався 8 лютого і буде тривати до 11-го. Закарпатська угорська туристична рада за допомогою цього заходу планує популяризувати угорські страви як серед місцевого населення, так і серед туристів. Чим будуть дивувати відвідувачів туристичних закладів в 4 районах Закарпаття – дивіться у сюжеті. Боб гуляш, бограч, папріка та токайське вино. З цими продуктами у більшості туристів асоціюється угорська кухня. Скуштувати ці та інші страви закарпатці та гості краю зможуть упродовж кількох днів у ресторанних закладах зі значною знижкою. Для туристів, які приїжджають з різних областей України, ми робимо бограч, гуляш обов'язково.
берегівські голубці обов'язково. На сніданок ми лангош маємо, національну страву приготуємо. Чірке паприкаш готуємо. Це паприкаш, це фактично із сметаною, із нокедлі, із сметаними галушками. У нас кажуть, на Закарпатті обов'язково є. Гуляш різного типу, свиний гуляш, говядини і так далі. Ну і солодощі у нас, наприклад, фанк-пампушки з лекваром. Тиждень угорських страв стартував 8 лютого. Перший день фесту, так званий «Жирний четвер», відвідувачі зможуть посмакувати угорськими стравами за півціни. В решту днів – за 25% знижкою. Гастрономічний турист вже досить давно став родзинкою області, каже організатор акції Шарлота Чізмар. На Закарпатті ми є багатонаціональна область, тут є багата культура і ми багаті гастрономії, не тільки угорська кухня цікава, але дуже багато інших є. І я думаю, що на цьому нам треба акцентувати увагу наших туристів, що до нас варто приїхати, тому що не треба їхати до Угорщини, можна покуштувати угорські страви, не треба їхати до Словакії, до Німеччини, тому що тут ще живе традиція. Цих гастрономічних страв. Підтримує захід і Угорщина. Уповноважений уряд України-сусідки переконаний, такі заходи популяризують не лише кухню сусідніх країн, а й їх культуру. Magyar konyha, szláv konyha és egyáltalán a turizmus mindennel összefügg. Я думаю, що кухня, угорська кухня, слов'янська кухня – це все пов'язано з туризмом. А спеціально magyar ételeket kívánja népszerűsíteni. Я думаю, що тиждень угорської кухні – це ми не тільки говоримо про угорську кухню, hanem az egész területet ukránok, ruszinok, románok, magyarok, szlovákok kultúráját is támogatni kívánja. Тому що нам важливо, якщо сюди турист приїжджає, то відповідно не тільки угорську кухню пробує, але так само і українську, і всіх інших національностей, які проживають народності в Закарпатті. Участь у фестивалі зголосилося більше 20 готельно-ресторанних комплексів, винні погреби, корчми, сільські садиби Ужгородського, Мукачівського, Бергівського та Виноградівського районів. Власники закладів кажуть, їх мета не отримати прибутки, а популяризувати угорську кухню та знайти нових клієнтів. Ми просто хочемо гордитися нашою кухнею, розказати, донести до людей. А те, що ми даємо за півціни, це однозначно люба реклама коштує грошей. Тривати тиждень угорських страв буде до 11 лютого. Таким було останнє повідомлення на сьогодні. І вже завтра в інформаційній програмі «Час» ви побачите. Відновити дамбу під загрозою підтоплення. Громадська рада обговорили важливі питання. Загроза паводків берегу укріплення на Тячівщині. Це вся інформація на сьогодні. Випуск підготувала Яна Шершун. Бережіть себе!